Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас буде заняття з грамоти, яке називається «Слова-ознаки». На минулому занятті ви ознайомились зі словами «дії» та словами «назва». Давайте пригадаємо, слова-назви на які відповідає запитання? Хто? Що? Молодці! А слова-дії? Що робить? Молодці! Ви дуже добре все запам'ятали. Діти, сьогодні я вас познайомлю зі словами ознаки. Слова ознаки відповідають на запитання «який», «яка», «яке». Подивіться, будь ласка. Це груша. Груша – це слова, назва. А груша яка? Жовта, смачна, солоденька, овальна, велика, маленька – це все слова ознаки. Так. Це персик. Персик – це слова, назва. А персик який? Круглий, соковитий, м'який. Молодці! Це яблуко. Яблуко – це слова, назва. А яблуко яке? Кругле, червоненьке, смачненьке. Молодці! А зараз, діти, давайте повторимо, на які запитання відповідають слова-ознаки. Яблуко – яке? Персик – який? Груша – яка? Діти, а зараз я вам пропоную пограти в гру «Варення». Слухайте уважно і будьте дуже уважними. Малина. Яке буде варення? Малинове. Молодці. Подивіться. Малинове. Полуниця. Яке варення буде? Молодці. Полуничне. Вишня. Яке буде варення? Вишневе. Молодці. Абрикос. Абрикосове. Слива. Сливове. Молодці! А тепер давайте ще раз повторимо, які бувають варення. Малина. Малинове. Полуниця. Полуничне. Слива. Сливове. Діти, ми з вами поговорили про варення. А якщо це не варення, а сік? Сік який? Якщо це груша. Сік який? Грушевий. Якщо це персик, який сік? Персиковий. Якщо це буде яблука, який буде сік? Яблучний. Слива. Який? Сливовий. Абрикос. Який? Абрикосовий. Молодці! Діти, ми з вами поговорили про фрукти, які ростуть у нашій країні. Тому нашу країну називають щедрою на урожай. А давайте пограємо в гру «Яка країна?» за допомогою карток схем. Готові? Діти, Україна яка? Незалежна. Україна яка? Вільна. Україна яка? Єдина. Україна яка? Сильна. Україна яка? Дружня. Україна яка? Хлібна. Україна яка? Гостинна. Україна яка? Квітуча. Діти, ось ми з вами і познайомилися зі словами-ознаками. Я вам пропоную підібрати слова-ознаки до своїх улюблених іграшок та надіслати мені відео. Дякую, до побачення!